3, 2, 1. Я з М1 вже більше 4 років. Якби мій перший день на М1 написати кліпом, я думаю, це був би кліп Монатіка «То, от чого без ума». Тому що я дійсно був без ума від усього, що відбувалося. Моя суперздібність – виділятися із натовпу завдяки моєму зросту. Фраза, за якою мене тут пізнають – «Чорновол, Андрій Чорновол». Я не уявляю М1 без хіт-парадів і крутої музики, класних кліпів. О, на М1 я точно не забуду ніколи перший M1 Music Awards, в якому я брав участь, ну і взагалі всі чорноморські ігри. Я собі вмикаю М1, коли прокидаюсь, і цілий день його дивлюся. Якщо порівняти мене з шоу, то це буде точно не ранкове, тому що не люблю прокидатись вранці. Вечірнє драйвове шоу. Сімпсони чи Футурама? Точно Сімпсони, тому що я зростав на цьому мультсеріалі. Давай співай чи давай танцюй. Я би поєднав це. І давай співай, і давай танцюй. Зірка, з якою я досі мрію познайомитись, це Емінем, тому що дуже люблю його творчість. М1 через 20 років, я думаю, буде ще крутішим, ще рейтинговішим і ще більш насиченим класними кліпами і проектами.